Ребята, всем привет! Сегодня у нас 19 число, яблочный спас, день пчеловода. И до обіду поспав, отдихнув. Так, не схотів нічого. Потім у мене на пасіки вроді би рій утік, мати казала, а пішов у себе 28 провір, роя немає. Тобто, ніде не втік. Ну пішов я в ліс, думаю, пройдуся. Сонечко вже ховається, вже вечір. Це мало времени. Ой, вирішив пройтися по-бистрому. І вирішив піднятися чуть вище, трошки подвинутися в сторону по наконечникам. Ну, наконечник все ж таки випав. От такий у нас наконечник. Вопрос в тому, що такий ржавий, вбитий. Ось тут ось видно, проволока закручена. Потім, дивіться, тут плоска, ну, гостра, а тут плоска. І цей. Вот. А на самом ось є зазубрин. Ось. Кстати, камера вже, то есть програма, приложення зовсім друга. І тут погано видно так. Телефон перевстановлював. Ну, це дуже похоже на цей охотничий. Потому що этим зазубрином зацепить його. Ну, видно, що наконечник. Тут уже плоско. Гостро. О, зафиксировал. Это такие дела. Ребята, час назад прийшов з копу. Зараз віддихаю. А після того наконечника. Ну, вже наконечник бачили, хотів положити. Значить, я знайшов этот гвоздик з латунні. Ох, і камера погана. Вона ніяк не годиться. Короче. Вот этот латунь на шляпці. І що тут тонкий. Це гвоздик примінялися на стульчиках, на м'яких подушках. І на диванах, може бути, вот это таку красиву матерію прибивали. А вот этот гвоздик дуже похожий на обувачку, де прибивали цей каблук. Вот. Як бачите, гвоздик теж шляпочкою желізною. І тут трошки зігнутий, щоб шкуру не пройшло. Ага. Так що такі, ну і там і другі гвозді попадають. І ще бита посуда. Бита посуда, казан кушать. Так що я думаю, що Київська Русь, таке поселення там було. Я вийшов на таку рівну площадку, там площадка такий бугорочок. Тобто сюди такий рівний, а потім рівненько. Це такі діла, ребята. Так що по металу шукайте, ребята. Якщо ви таке знайдете, це значить було поселення. І отаку миску. Не обов'язково же кераміка. Ну кераміки я там поки не знаходжу, а вот это я знайшов.